Привіт усім, хто прагне виглядати сучасно, стильно та модно. Незважаючи на те, що дерева скинули свої листя, на вулиці стало трішки прохолодніше та похмуріше, але все одно наші серця зігрівають приємні спогади та добрі люди, які нас оточують. Тележурнал «Модно» також вирішив зігріти вас новими та цікавими сюжетами. Модно. У нашому місті є безліч барів, ресторанів, кафе та піцерій. У сьогоднішній нашій програмі ми завітаємо у піцерію «Сентименто», адже там завжди смачна піца і постійно діють цікаві акції та пропозиції. Модно. «Сентименто» – затишна піцерія, де можна швидко, смачно і недорого поїсти. Основа меню – піца – найпопулярніший продукт у світі. Дизайнери попрацювали над створенням затишної, романтичної та приємної атмосфери. Тележурнал «Модно» вирішив поспілкуватися з відвідувачами піцерії «Сентименто» та запитати у них про їхні враження. Я тут буваю не перший раз, в принципі, в Рівному, але в цій піцерії я перший раз. Мені дуже сподобалось, перший інтер'єр дуже такий вражаючий. От, дуже хороші картини, такі надихаючі якусь романтику. Згадуєш Італію, якщо був, звісно, там, в Італії. Хороша музика, музичне оформлення. Взагалі дуже-дуже приємно. У піцерії «Сентименто» пропонують 17 видів піци, для якої ви можете обрати наповнення самостійно. Залежно від того, наскільки ви зголодніли, можна замовити піцу «Міні» 22 см, «Стандарт» 30 см або «Мега» 50 см. Окрім піци, ви можете обрати будь-які страви італійської кухні. Корисні салати, перші страви, вишукані італійські пасти, різні напої, десерти, а також пісні страви. Поки ви очікуєте своє замовлення, ознайомтеся зі свіжою пресою. Якщо ви завітали у піцерію разом з своїми дітьми, щоб вони не нудьгували, пропонуємо цікаві розмальовки та пазли. Розважає відвідувачів якісна музика. У «Сентименто» також скористайтеся безкоштовним вай-фаєм. Незабаром День студента. Піцерія «Сентименто» проводить акцію, яка буде проходити з 14 по 20 листопада. Акція полягає в тому, що якщо ви замовляєте дві середніх піци з собою, ми поповнюємо рахуночок на 5 гривень. Якщо ви замовляєте одну мегу з собою, знижечка буде 5%, якщо дві меги з собою – 0,5 соку Сандора в подарунок. Запрошуємо рівнян та гостей міста до піцерії «Сентименто». Будемо раді вас бачити. У піцерії «Сентименто» приємне та швидке обслуговування. Зробивши замовлення, ми вирішили побувати на кухні та дізнатися, як виготовляють піцу. Тісто для піци готують за власною унікальною рецептурою з дотриманням традиційної італійської технології. Для начинки використовують тільки свіжі, натуральні продукти. У «Сентименто» ви можете взяти піцу з собою. Також у вас є можливість здійснити замовлення доставки піци. Чинний готівковий та безготівковий розрахунок. Фірмова піца «Сентименто» готова. Тележурнал «Модно» особисто переконався у тому, що у піцерії «Сентименто» приємне обслуговування і дуже смачна піца. Модно. В ефірі рубрика «Імперія моди». Про кого сьогодні йтиме мова, ми дізнаємося вже зараз. Модно. Вітаю. Як і багато його колег, він полюбляє котів, тому що бачить у них джерело натхнення. Джорджіо Армані родився 11 липня 1934 року у невеличкому італійському містечку. Уже після закінчення школи він поступає у медичний університет, тому що мріє стати сільським лікарем. Але через 2 роки повністю розчаровується в медицині, іде в армію. Пізніше йде робота по оформленню вітрин у магазинах, потім стає дизайнером, помічником дизайнера компанії «Хітман» і поступово-поступово починає випробовувати себе сам у ролі дизайнера. А от уже свою лінію «Армані» створив лише у 1975-му. Випустив колекцію чоловічого одягу, ну а згодом і жіночого. На початку 80-х Джорджо Армані відкриває собі новий вид діяльності – це створення костюмів для кіно. І першою його роботою в цій сфері був костюм для Річарда Гіра. А картина,
американське жигало. Саме з цього моменту багато представників голівудського бомонду почали надавати перевагу речам від Армані. 81-й рік – запущені колекції Амфори Армані і Армані Джинс. 82-й – з'являються перші жіночі парфуми, а ще через 2 роки – чоловічі. 86-й – сонцезахисні окуляри. 95-й – створений знаменитий жіночий аромат Аква ді Джіо. І так з року в рік Армані наче знаходить собі, відкриває в собі нові сторінки діяльності. От, до речі, в 2005-му він заключає контракт з однією фірмою на створення лінії готелів Armani Hotels Resort. Кажуть, що Армані створив свою імперію, дякуючи продажі старенького свого автомобіля Volkswagen. Сьогодні імперія Армані включає в себе десятки фабрик по пошиттю одягу, сотні бутіків у різних країнах світу, також заводи по виробництву парфумів, аксесуарів, до речі, фабрики, мебельні фабрики. А чоловічий діловий костюм від Джорджо Армані – це ж ознака вишуканого смаку і справжнього успіху. Так, це був великий, знаменитий, найавторитетніший і найвпливовіший модельєр-дизайнер сьогодення Джорджіо Армані. А з вами була я, Жанна Піддубна. До зустрічі. Па! Модно. Насолоджуйтеся життям. І також не забувайте заходити на наш сайт рівне1.тв, залишати свої коментарі, побажання та запитання. Будьте модними та успішними разом з тележурналом «Модно». З вами була, як завжди, я, Віннік Тетяна. Побачимось. Одяг ведучої надано відділом номер 35 «Гранд Базар». Модно. Так, це модно. Так, це модно. Модно.